Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Я Вікторія Андрушків. Тетяна Миснікова працює зі мною в парі. Телевізійні новини Миколаївщини без обмежень. Дивіться на нашому телеканалі, на офіційному сайті телеканал Миколаїв, на нашій сторінці у мережі Facebook. Також протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. На початку випуску коротко про головні теми. На честь загиблого учасника АТО Сергія Аркуша встановили меморіальну дошку. Суд оголосив вирок. Сьогодні у Миколаївському апеляційному суді відбулося засідання у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дєнішка. В Миколаєві встановили меморіальну дошку на честь учасника АТО Сергія Аркуша. Життя воїна, що пройшов бої на Донбасі, обірвала онкологія. За ініціативи навчального закладу, родичі військової частини морської піхоти та за фінансової підтримки одного з агропідприємств Миколаєва на фасаді Вищого професійного училища суднобудування встановили меморіальну дошку на честь його випускника – учасника антитерористичної операції Сергія Аркуша. Він повертається в стіни училища, повертається до навчальних класів, аудиторій, майстерень, до всього життя в училищі і буде завжди служити прикладом мужності, виконання військового обов'язку та своєї військової присяги. Сергій Аркуш, позивний «Краб», був командиром зводу 1-го окремого батальйону морської піхоти 36-ї бригади. Брав участь в операціях на Донбасі, зокрема в Маріуполі. Про загиблого, з яким пліч-опліч йшли на службі, розповідає побратим Сергій Мажура. Він був веселий, життєрадісний. Який він був? Та веселий і життєрадісний. Він ніколи не панікував. Він завжди підтримував молодь і коли до нього звертались, завжди допомагав. На одному з завдань в зоні антитерористичної операції Сергій Аркуш отруївся, що призвело до онкологічного захворювання легенів. З раком чоловік боровся близько року. У 2017-му його не стало. Якщо чесно, то для нас це все взагалі як-то... Якщо чесно, то для нас це стало несподіванкою. Так, я знав, що Іванович захворів, лікувався, чув, що одужував, аж раптом новина, що його не стало. Морпіху було 54 роки, без батька залишилось троє дітей. Для 20-літнього сина тато був зірцем для наслідування. Наразі хлопець несе службу в Нацполіції України. Для мене батько – настоящий герой, тот чоловік... Для мене батько – справжній герой, та людина, якою я б хотів бути в подальшому. Він – гордість мого життя, моя рідна людина, яку я завжди носитиму у своєму серці і ніколи не забуду. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді представники громадської ради при департаменті житлово-комунального господарства та представники виконавчої влади міста за круглим столом обговорили призупинення процесу підняття тарифів на комунальні послуги. Ініціювали обговорення члени громадської ради при департаменті житлово-комунального господарства. Серед питань – конкурс на постачання послуг, що відбудеться навесні, та підвищення пенсій громадянам. У зв'язку з чим запропонували відкласти збільшення тарифів на послуги. Якщо з 1 марта... Якщо з 1 березня підвищаться пенсії, то якщо вже і розглядати підвищення тарифів, то на мій погляд з квітня або з травня, щоб хоч якось пом'якшити удар для незахищених верств населення. Так теж неправильно, ми квапимо події. Представники ЖЕКів кажуть, тариф прив'язаний до мінімальної заробітної плати, тому його варто піднімати. Застава заробітної плати заставляє тарифи від 40 до 50%. От, якщо вся сторона у нас з 1 января перейшла на нову заробітну плату, ну, я думаю, процентів 80 существуючих здесь это почувствовали. То, допустим, работники предприятий ЖКХ, которые привязаны четко к тарифу, это не почувствовали. Вот я дворникам, лично своим дворникам, январь я заплатил по-новому 400
чем-то. Я смотрю, что в феврале надо их уговаривать, чтобы они сокращались на половину какого-то часа в день сокращались. Я уж не говорю о слесарях, мастерах, которые должны были по инстанции получить высшую заработную плату. Заступник міського голови Юрій Степанець говорить, кожна окрема житлово-експлуатаційна контора має право стати керуючою компанією та підвищити тарифи для отримання своїх будинків. По суті, міська влада вже не має права впливати на політику формування тарифів. Тобто ми не повинні вже приймати тарифи, виносити їх на виконком, голосувати за них, формувати ці тарифи. Ви знаєте, що зараз цей ринок відпущений у вільне плавання. Будь-хто може створити керуючу компанію або ОСББ. І вже керуюча компанія спільно з мешканцями визначає, який тариф по цьому будинку на обслуговування необхідний. Міська влада погодилась із думкою громадської ради. Тарифи поки не підвищуватимуть. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець сьогодні пояснив, з чим пов'язані обшуки, які Національна поліція під процесуальним керівництвом прокуратури проводила вчора у департаменті енергоефективності. Його очолює Олександр Омельчук. Цей керівник зараз у відпустці. Інші представники департаменту з журналістами не спілкуються. Свою позицію висловили на офіційній сторінці у Facebook. Обыски были связаны с предприятием Golden Boot, которое выполняет ряд объектов. Обшуки були пов'язані з підприємством Golden Boot, яке виконує низку об'єктів по департаменту енергоефективності, де вони виступають замовником. І один об'єкт по управлінню капітального будівництва, де УКС виступає замовником. Обшуки були пов'язані з тим, що шукали документи, носії електронні, пов'язані з діяльністю даної компанії. Що стосується мене, то у мене ані за місцем проживання, ані за місцем роботи жодних документів вилучено не було. У мене їх просто немає. Я не знаю, чи знають правоохоронні органи, що заступник мера не є замовником і не є розпорядником грошей. Тому заступник мера не може підписувати жодних документів. Їх, в принципі, не має бути. Тому обшуки закінчились нічим. Ніяких документів у мене не вилучено. Нагадаємо, вчора зранку поліція проводила обшуки у Миколаївській міській раді, департаменті енергетики, енергозабезпечення та запровадження інноваційних технологій. Згодом обшукували кабінет заступника міського голови Юрія Степанця, який відповідає за питання житлово-комунального господарства. Сьогодні обшукували комунальне підприємство «Миколаївобленерго». Прес-служба департаменту енергоефективності розмістила на сторінці у Facebook інформацію, що обшуки – це політичне замовлення, і посадовцям нема чого приховувати. Звернення щодо коментарів залишилися без відповіді. У Миколаївському апеляційному суді відбулось засідання у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Денішка. Сьогодні суд оголосив вирок. Засідання розпочалося з останнього слова підсудних. Просто прошу вас бути об'єктивними у розбирательстві цього діла, не так, як це зробила Мамаєва, яка закрила на все глаза, непонятно лично мені, за що два роки ми знаходимося в СІЗО. Я навіть хочу бути більш гуманним, а дійсно справедливо просто к цьому всьому, да, відповідати. Я не себе займала за тому, чого я не діла. За що я сіру поводу просто. Судді пішли до нарадчої кімнати. За 5 хвилин суддя Олена Фаріонова зачитала вирок. Керуючи статтями 376, 404, 407, 409, 410, 412, 415, 424, 532 КПК України, суд постановив. Апеляційні скарги обвинуваченого Денішка Сидорчук, захисник Київ, Сидорчук та Качана задовольнити частково. Вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 25 липня 2018 року відношенні Денішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції. Запобіжний захід у відношенні Денішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича тримання під вартою залишити той же та продовжити строк тримання під вартою на 60 діб до 13 квітня 2019 року. Позивач у справі Сидоренка та Денішка Денис Барашковський говорить, такий перебіг подій для нього був очікуваним. З приводу вироку я можу сказати, що це було зрозуміло
що діло розвалювалося з самого початку, коли переходили до судових засідань, кілька улік важливих та документів взагалі зникло. Але вони не вийшли з залу суду завдяки принциповій позиції та тому, що я їх впізнав на 100%. Суд повертається до центрального суду, і я вже буду вимагати і більш жорсткої статті, насправді тій статті, на яку вони напрацювали своїм нападом та змогами мене вбити. Та буду вже більш принципово всіх свідків та по ділу, які проходили по справі, щоб всі були допитані. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року біля будинку по вулиці Адмірала Макарова, 2, двоє чоловіків бризнули в обличчя Дениса Барашковського з газового балончика та двічі вистрілили з травматичної зброї. Денис Барашковський впізнав нападників, але Геннадій Сидоренко та Сергій Дєнішка своєї провини не визнають. На Приазовському напрямку відбулась перевірка готовності сил до виконання завдань за призначенням. Військові моряки, прикордонники, армійська та тактична авіація, також артилеристи зі складу об'єднаних сил проводили спільні дії з відбиття наступу умовного ворога. Детальніше про це дивіться у сюжеті наших колег з ТРК «Бриз» Данила Оніпка та Олександра Соловія. Визначені підрозділи були підняті за тривогою та приступили до виконання завдань. На морі в комплексі відпрацьовувалась взаємодія морського угрупування у складі кораблів та катерів морської охорони Держприкордонслужби та Військово-морських сил України. В ході навчань були відпрацьовані заходи по виклику авіації, по наведенню авіації, по наведенню артилерії. Управління здійснювалося з морського буксира «Корець» і я вважаю, що військові моряки, льотчики та артилерісти справилися з поставленою задачею. Під час переходу морем доглядові команди покращували навички з огляду умовного суднопорушника, а екіпажі кораблів та катерів відпрацьовували навчання з протипідводно-диверсійної оборони, виконуючи вогневі вправи зі стрілецької зброї та практичне гранатометання. Були контрольні стрільби. Умовний противник був знищений. З корабля набагато складніше виконувати стрільби. Це із-за того, що йде качка кільова, йде волні. Тобто саме судно, яке знаходиться на воді, воно, як би сказати, йде волнення. І за цього дуже важко взяти поправку і влучити. Їх дії прикривались з повітря літаками та вертольотами об'єднаних сил, а також засобами протиповітряної оборони. Зокрема, було піднято пару вертольотів Мі-24 та чергову ланку ударних літаків Су-25, які тренувались наводитись на ціль та провели умовний повітряний бій. Гідно показали себе під час навчань і артилеристи, швидко прибувши у визначений район узбережжя, розгорнувшись в бойові порядки та вразивши умовні морські цілі. 33! Формат! Загалом, командування об'єднаних сил залишилось задоволене рівнем готовності оборонців Приазов'я. Висновок перевірки – напрямок надійно захищений з моря, суходолу та повітря. Завтра, 20 лютого, у зв'язку зі спецефіром, присвяченому річниці пам'яті Небесної Сотні, випуски новин на телеканалі «Миколаїв» виходитимуть о 13:15 та 21:00. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал «Миколаїв», на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!